Поліція розпочала кримінальне провадження через розкрадання зерна в Держрезерві. На трьох підприємствах зникло майже 150 тисяч тонн зерна на 800 мільйонів гривень. Недостачу виявили під час аудиту. Нагадаю, що про це повідомив радник міністра внутрішніх справ Михайло Апостол. І далі цитата. Майже 2700 вагонів зерна, яке мало б перебувати на зберіганні в Держрезерві, з'їли миші. Сума збитків – понад 800 мільйонів гривень. Цей недолік, за словами колишнього керівника Держрезерву Ярослава Погорілого, виявили під час аудиту. Кінець цитати. За словами радника міністра, ненажерливі миші добралися також до структури Держрезерву в Чорткові, це на Тернопільщині. Тут вони очистили склади зерна, яке могло би вміститися в більш як 150 вагонів зерновозів. Ну і... Де той кіт, який впіймає цих мишей, щоб їм було не переливки тирити державне зерно? Взагалі, по ідеї, в нас той кіт не один. Ви ж подивіться, скільки тих котів. І НАБУ, і САП, і ГПУ, і СБУ, і ДБР. Скільки котів більше, ніж мишей. Тільки зерна немає, і мишей немає. І гімна після них не осталось. Якщо вони стільки зерна з'їли, то хоч би щось після себе залишили. А якщо говорити серйозно, то просто українців тримають за дураків. Розумієте, розікрали, на мільярд гривень розікрали зерна, і на мишей нещасних списують. Там не миші, там кресятничество чисте. Ті, хто сидів на посадах, оті й вкрали. Тому з них треба витрусити це зерно і пожиттєво в тюрму посадити. Зокрема, вітчизни повинні бути на замку. Особливо зараз, коли, подивіться, є проблеми з врожаєм, є величезна загроза зростання цін. У нинішніх умовах це взагалі катастрофа для багатьох людей, які мають дуже низькі доходи. І в цих умовах брати красти зерно, так руки за це відбивати треба. І тому я кажу уряду, ви негайно закрийте ці резерви, перепиніть вивозити зерно за кордон, щоб стабілізувати ціни і щоб захистити найбільш нужденних. Багато людей страждає від зростання цін. Я розумію, що ті, що на печерських пагорбах, їм до лампочки 100 гривень туди-сюди, а для людини, яка отримує 2000 гривень пенсію, 100 гривень – це гроші.